Невакцинованих освітян та посадовців не звільнятимуть, однак і зарплату не платитимуть. Уряд запровадив обов'язкове щеплення для педагогів, працівників міністерств, органів влади та місцевих райдержадміністрацій. А міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко заявив, що за нещепленими зберігатиметься місце роботи протягом карантину, проте на зарплату розраховувати не варто. Чи погоджуються дніпряни з таким рішенням, будемо питати. Ну, мабуть, правильно. А чого? Ну, дівчинка, я... Ну, з свого боку, як ви думаєте? Щоб не заразили людей, тому що ви ж самі розумієте, яка ситуація. Ну, зараз і вакцина у нас, розумієте, от вакцинують, вона взагалі, не знаю, годна вона, не годна, розумієте, тому я не вакцинуюся. Негативно, тому що порушуються права людини, громадянина України. Я не знаю, я вакцинувалася, хоча я не на роботі. Але я думаю, що є конституційні права кожної людини і не треба їх нарушати, я так гадаю. Я за вакцинацію. А чому? Ну, вона здоров'я зберігає, ну чому ви так думаєте? Ну я так думаю, що зберігає імунітет. Ну це моє личне мнение. Нікого не призиваю, хто як хоче так робити, але я вважаю, що це може хоча б немножко приостановити. Нашей эпидемии. Ну, я вообще считаю, что такой болезни не существует. Поэтому я нарушение прав и свобод человека, я плохо отношусь. Вакцины повинны 4 стадии випробувань пройти. Всі вакцини пройшли зараз 3. В радянські часи 4 проходили, тому їм можна довіряти. А четверта стадія 25-40 років повинна пройти. Розумієте, скільки пройшло часу. Із більших зол треба вибирати, мабуть, менше. Я думаю, що кожен чоловік вправі вибирати сам. Понятно, що це десь посягнуть на волю, але з іншої сторони, і наблюдаю динаміку, як боліють, умирають люди, я не можу сказати. Тут кожен сам за себе рішає. Я вакцинувалась. Я за те, щоб вакцина була. У всіх вакцинувалась. А чому? Защита. Нас з дитинства, з самого народження, робити прививки, нам не страшно цього, правильно? І, говорять, заставляють. А тоді теж заставляли. Надо вакцинироваться. Негативно. Почему? Потому что человек имеет право выбора, и оно должно быть уважаемо. Но это и свобода выбора для каждого. Каждый выбирает сам вакцинироваться, чи не я вакцинований. У меня семья вакцинована, но у каждого разные погляды. Ну, на мою думку, не варто так радикально. Треба рассказывать людям про пользу, кого они отримують.